Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар. Сьогодні гостя нашої студії Людмила Петрівна Мураховська, начальник відділу з питань організації надання адміністративних послуг Миколаївської обласної державної адміністрації. Я вас вітаю. Доброго. Людмила Петрівна і глядачі наші шановні, протягом найближчих 25 хвилин поговоримо про те, чим займається відділ. Це стосується, в принципі, багатьох наших земляків. Отже, спочатку давайте нагадаємо і мені, і глядачам, чим саме займається ваш відділ. Це організація надання адміністративних послуг, а саме центрами надання адміністративних послуг Миколаївської області. Ну, я так нагадаю, що з 2012 року вступив в дію закон України про адміністративні послуги, згідно якого при кожній міській раді міста обласного значення і районній державній адміністрації повинні були створені центри надання адміністративних послуг. В принципі, з чим ми займаємось з 2012 року. Ну, саме адміністративні послуги, що це? Що це? Ну, це всі послуги, які ми з вами отримуємо, які нам необхідні. Це отримання паспорту, реєстрація бізнесу, реєстрація нерухомого майна, отримання закордонного паспорта, отримання свідоцтва про народження та інше. Тобто, в принципі, послуги... це врегулювання стосунків громадянина і держави. І держави, так, так. Зрозуміло. Хоча трошки функціонально змінювалося, так? На набір ваших дійсно, обов'язків. Пройшло зміни. Так, якщо от просто нагадати, коли все це починалося. Починалося це з 1 січня 2013 року створення центрів надання в Миколаївській області. Хоча я можу сказати так, що у нас вже на той час центри були. Перший центр у нас був відкритий у місті Вознесенську і місті Первомайську. Це перші міста, які відкрили центри, не дочекаючи закону. Тобто без закону, відповідно до закону про дозвільну систему, інші нормативно-правові акти, вони відкрили центри перші. Всі інші розпочали відкривати вже центри з 1 січня 2013 року. І коли відкривалися центри, послуг було... небагато насправді. Надавались послуги відповідно до переліку документів дозвільного характеру. Це ну, десь 54 послуги. Надавались послуги, хто із міських рад вирішував надавати через центр свої послуги. Вони надавали також архітектура, землевпорядники. Вони надавали свої послуги через центр надання адміністративних послуг. Поток людей був не дуже великий, отримували послуги також. Небагато людей до центру ходили. Але починаючи з 2014 року, всі ми пам'ятаємо, що було прийнято розпорядження Кабінету міністрів 523, відповідно до якого кількість послуг, що надаються через центр, значно була збільшена. І до центрів зайшли послуги, які були необхідні людям, найбільш востребовані, скажімо так. Це прописка-виписка, реєстрація бізнесу, реєстрація речових прав на нерухоме майно, це були декларації ГАСКа, це була пожежна декларація, це були всі дозвільні документи. Тобто послуги... Це задля певною мірою спрощення цих самих стосунків громадянина і держави? Це і спрощення. Те ж саме єдине вікно? Так, так. Тобто, щоб людина не ходила по всім суб'єктам, не шукала їх, коли вони працюють, коли в них немає обідньої перерви, коли на місці працює суб'єкт, ну, людина, яка фахівець, яка надає дану послугу, щоб не шукати, а мати змогу в час, там, який для людини більш зручний, прийти до центру та подати документи до адміністратора. Ну і враховуючи те, що ви структурний підрозділ обласної адміністрації, а зараз ми всі проживаємо в період децентралізації, що змінюється і як буде організовано надання цих послуг на місцях?
в нових територіальних громадах, ну і в тих, які ще по-старому працюють? Ну, давайте так, так як все-таки ж зараз початок 2017 року, то ми зробимо, я трошки розповім, підіймемо ітоги, підсумки 2016 року. Протягом 2016 року, спочатку самого, у нас відбулась реформа. Це передача повноважень з державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та речових прав на нерухоме майно до міських рад і районних державних адміністрацій. Тобто Державна реєстраційна служба Міністерства юстиції передавала дане повноваження. На сьогоднішній час у нас всі центри надання адміністративних послуг надають дані послуги. З квітня, з 4 квітня 2016 року також відбулись зміни. Була Державна міграційна служба передані повноваження з реєстрації фізичних осіб. Громадян країни, реєстрація, перебування міста. Тобто теж це великий такий крок до децентралізації. Ну, що зроблено? З серпня 2016 року Мін'юст, хоча і не повністю, но надав змогу центрам надання адміністративних послуг приймати реєстраційні справи від громадських організацій з реєстрації внесення змін про громадські організації. Здійснюють ці функції Головне територіальне управління юстиції в Миколаївській області, але приймає документи для нього в центрах надання адміністративних послуг. Тобто суб'єкту не потрібно їхати до обласного центру надавати документи, він може прийти і просто подати документи до найближчого центру надання адміністративних послуг. Кстаті, що хочеться відмітити, що провести державну реєстрацію особи або здійснити реєстрацію речових прав можна у будь-якому центрі, незалежно від вашої реєстрації або знаходження об'єкта нерухомості. Тобто, куди вам зручно зайти, немає черг, або ви там знаходитесь, ви можете подати документи. Здійснюють вашу реєстрацію, а потім ваші документи передають вже до основної справи, де вона знаходиться. Ну і вже буквально в перші дні нового року з'явився сайт. Так, це, скажімо так, як ітог. Теж певний підсумок року минулого. Підсумок року минулого. З'явився сайт «Єдиний регіональний портал адміністративних послуг», на якому можемо проілюструвати, до речі. На якому на сьогоднішній день зареєстровані є сторінки всіх центрів надання адміністративних послуг районних державних адміністрацій. Органи місцевого самоврядування зараз підключуються до даного порталу. Ну, що можна зробити на цьому сайті? От поки, до речі, бачите на екрані фрагменти саме сайту. Що? Це у нас, ви бачите, головну сторінку центру порталу адміністративних послуг, на якому ви можете ознайомитися з роботою центрів, є окремий розділ. В даному розділі ви зможете побачити адреси центрів, телефони, електронні адреси керівників центрів, зможете... Ви казали до ефіру про те, що певні побоювання є щодо складності. От ми бачимо, реєструватися легко там. Дуже легко. Ну, для того, щоб отримати інформацію, можна зовсім не реєструватися, просто зайти на сайт, подивитися суб'єктів надання, центри, роботу, як подати документи. Але якщо ви маєте бажання слідкувати за власною справою,
або подати документи, записатися в чергу на електронну, не заходячи в центр, подати документи, вам необхідно зареєструватися в особистому кабінеті. Для реєстрації не потрібно зовсім нічого, ніяких електронних підписів або ще якоїсь іншої інформації, IT-карток, ще іншого. Ви просто реєструєтесь, вносите свої дані, первоначальне прізвище, ім'я, по батькові, свою електронну почту, на яку потім будуть приходити повідомлення, якщо ви бажаєте їх отримати. Тобто, спочатку для реєстрації і для слідкування за своєю справою електронною підпису вам не потрібно. Тобто дуже легка реєстрація насправді, дуже легке користування самим інтерфейсом зовнішнього сайту. І що там корисного може знайти? Користувач отримує всю інформацію, яка йому необхідна для отримання тої чи іншої послуги. Який перелік документів необхідний, яка форма заявки, адміністратор може отримати платна послуга, не платна подивитися, може шукати інформацію необхідну по центрам, по суб'єктам надання, по категоріям, тобто пошук сам все можливо. Все, як вам зручно. Який пошук зручний, такий є. А от приклад, просто я хочу сказати, щоб так не користувачі знали, що в принципі портал адміністративних послуг, він розподіляється на два сайти. На зовнішній і на внутрішній. От внутрішній портал адміністративних послуг, їм користуються тільки центр надання адміністративних послуг і суб'єкти надання адміністративних послуг. Це, скажімо так, документообіг між ними, це ведення єдиного реєстру справ, які ведуться в області, це контроль за строками виконання, за, скажімо так, за суб'єктами, щоб вчасно отримували, вчасно надавалася сама послуга. Також предполагається, що по результатам, тобто може суб'єкт дійсно дивитися в своєму особистому кабінеті, тому що два ці сайти синхронізовані, синхронні роботи, але може заказати таку послугу, як повідомлення електронної пошти або смс, якщо це про роботу, тобто про готовність свого документу. Сайт запрацював близько 2 тижнів тому. Вже можна говорити про те, чи зацікавились, чи поки що тільки інформаційна кампанія, можна сказати, триває? Зацікавились, але, новогодні свята, все інше, поки що не той об'єм, який... Ще небагато зареєстрованих. Це небагато зареєстрованих, так. А якщо є дані, наприклад, за той же минулий рік, скільки людей зверталися до вас, скількох обслужив? Це не у відділі, це по центрам надання, адміністратив загалом. До центрів надання звернулись 294 тисячі осіб. Із них 258 отримали адміністративні послуги. Можна виділити якось найбільш масові, поширені питання, з якими звертаються? В принципі, я навіть можу сказати по 2 тижням, по порталу, тому що я бачу всю статистику зі всіми суб'єктами. Не лише портал, взагалі. Я просто можу сказати, давайте, що пользується дійсно попитом наших мешканців. Реєстрація дійсно бізнесу, суб'єктів надання адміністративних послуг, декларація в ГАСК про готовність або початок будівництва дуже користується попитом. У нас по прошлому році
ну, виписка-прописка, тому що виписка-прописка це йде через центр надання, міські центри. Реєстрація місця проживання йде через міські центри виключно, тому там дійсно піднялись ці послуги. Реєстрація земельних ділянок, ну і інші послуги також не можна сказати, що не затребовані, але ну, менш, скажімо так, це основні групи. Це основні групи питань. Да. Вже ну, нововведення одне ми вже сказали про сайт, який запрацював. Які ще плани на цей рік, чи в організації роботи, чи у збільшенні видів послуг? Ну, я хочу так сказати по видам послуг. Дійсно, нам дуже вдалося збільшити види послуги ще в 2016 році. Так, наприклад, всі послуги по регіональних суб'єктів надання. Це і Держспоживслужба, і ГАСК, і Держкадастр. Можна отримати, я маю на регіональних структурних підрозділах, можна отримати в будь-якому центрі надання адміністративних послуг. Тобто, якщо в 2015-му кількість видів надання адміністративних було там 78 в середньому по центрам, то вже в цьому році це 135 послуг. Угу. Ну, це вже, скажімо, робота буде продовжена, дійсно, будуть збільшені саме види послуг. У нас зложилася ситуація, коли розпочали надавати послуги центральних органів виконавчої влади, обласних управлінь, при облдержадміністрації, але, на жаль, райони державної адміністрації чогось не дуже приглядаються до своїх структурних підрозділів райдержадміністрації, які також надають послуги, і які також потрібно залучати до центрів надання адміністративних послуг. Тому будемо в цьому році збільшувати послуги іменно самих райдержадміністрацій міських рад. Тому що ну, це добре, що можна отримати обласні структурні, там регіональні структурні, але чомусь не хватить іменно місцеві, міські послуги, місцеві. У них вистачає кадрів? Ну, скажімо так. Ну, може це причина того, що ну, десь недопрацьовують? Десь недопрацьовують, але у нас, наприклад, недопрацьовувати ще як? У нас зараз передаються ДМС послуги з видачі закордонних паспортів на міста. Надається внесені зміни до закону, і зараз центри надання адміністративних послуг, районних державних адміністрацій, міських рад мають право надавати, оказувати послугу з видачі закордонних паспортів і ID-карток. Но, на жаль, вартість обладнання дуже велика, більш півмільйона. Тобто райони державної адміністрації не завжди можуть виділити ці кошти. В міських радах це ну, трошки простіше. Наприклад, вже Первомайська міська рада придбала обладнання, і от чекаємо тиждень, там, другий, що дані послуги вони розпочнуть надавати. От. Ну, що можна сказати? Ну, в прикладі районної державної адміністрації запланували придбати обладнання, щоб надавати послуги своїм громадянам. Я так скажу, що при передачі повноважень з державної реєстрації речових прав і юрфізлиць, ну, бізнесу, скажімо так, передались і на міста передались і кошти. Тобто кошти за надання послуг зараховуються до місцевих бюджетів. Якщо це надає міська рада, то до бюджету міської ради. Якщо районна державна адміністрація, то в бюджет районний бюджет. Якщо це об'єднана територіальна громада, то в бюджет районний бюджет. Хто надає послугу, той і отримує кошти. Тому трошки, так, наприклад, центри ми підрахували на кінець року, що отримали в цьому році 5 мільйонів гривень за державну реєстрацію. Тобто
хто заробив кошти в цьому році, той зможе придбати обладнання в наступному році. Якщо повертатись до кадрового питання, от по вашій структурі, чи повністю забезпечені, і в принципі, що це за люди, хто працює і кого не вистачає? Як вони готуються? Які це фахівці мають бути? В якій сфері? Ви знаєте, сказати, в якій сфері фахівець, це, ну, адміністратор, але да, адміністратор – це така посада різнопланова дуже. Людина повинна розбиратися в законодавстві, причому сказати, що це повинно бути, він повинен бути і юристом, і архітектором, і державним реєстратором. Тобто дуже широкий такий спектр він охватує своєї роботи. Ну, на сьогоднішній час, наприклад, ну, дійсно, якщо ми можемо сказати про міста, там трошки більше державних, я перепрошую, адміністраторів. Mm-hmm. Так, в Южноукраїнську там 11, в місті Миколаєві 18. Але в містах по штатної структурі три фахівця на центр надання, на один центр. В принципі, всі посади скомплектовані. Є дійсно вакансії, ну, посади скомплектовані. Вистачає? Вистачає. Ну, якщо буде розширюватися види послуг, ну, будемо розширювати тоді структуру. Зрозуміло. Ну і теж, мабуть, не останнє запитання за важливістю. Самі принципи діяльності вашої структури і певною мірою починаючи від того єдиного вікна, можливо, ще кілька років тому, це чийсь досвід європейських країн західних, чи ви думаємо самі, до чогось ми таким чином йдемо, до якоїсь моделі, чи це просто те, що підказує логіка, як ви знаєте, гадаєте? Ну, ні, насправді ні. Коли розпочали створювати центр надання, це перший центр був створений в Україні у 2009 році, це Івано-Франківський, потім Вінниця, все інше. Коли все це створювалось, вивчався досвід Польщі, вивчався досвід Німеччини, більш так повноцінно. Але, стикнувшись з нашими реаліями, ми дійсно придаємо своє бачення з розвитком, тому що у нас трошки інше законодавство, воно дуже часто зараз змінюється, вносяться зміни. Трошки інше матеріально-технічне оснащення наших районних державних адміністрацій, наших органів влади, які, на жаль, тільки останнім часом розпочали якось модернізовуватися, придбати нову техніку, нову оргтехніку. Тому що ми вже не розуміємо, ми ж з вами вже не пишемо, ми тільки набираємо на комп'ютері. Ми говоримо про електронне урядування, але документ повинен і надсилатися в електронному вигляді, якщо ми говоримо про послугу або якийсь лист, і отримуватися в електронному вигляді. Тобто, коли послуга надається, що ви направляєте документи в заявку в електронному вигляді, а потім приносите документи в паперовому вигляді, ну це ж вже не електронна послуга. Тобто, в принципі, досвід дійсно європейських держав. Але ще є куди рухатись. А є куди рухатись, так. І в технічному плані, і в плані, мабуть, фінансування. Ну, і вставлені клієнтів, і потенційних клієнтів. Котрим треба більше ще розповідати про можливості, в принципі, чим ми і займаємось. У нас залишається буквально десь хвилинка-півтори. Давайте ще раз нагадаємо, куди треба звертатися тим, кому от необхідні якісь послуги. Можливо, телефончик нагадаєте, де знаходяться ваші центри по місту? По області, так. Ви можете звернутися до центрів надання. Вони є в кожній міській раді міст обласного значення. Це місто Первомайськ, Вознесенськ, Миколаїв, Очаків, Южноукраїнськ.
і в 19 районних державних адміністраціях на сьогоднішній час розташовані центри надання адміністративних послуг. Якщо необхідна якась інформація, допомога, мій особистий телефон 37 40 50. Якщо ви бажаєте звернутися до якогось центру, будь ласка, заходьте на портал адміністративних послуг. Там є графіки, телефони, електронні адреси всіх центрів надання адміністративних послуг. Куди ви можете звернутися, як за телефоном, так і за записом до електронної черги. Дякую, дякую за цю бесіду. Дякую всім глядачам, хто був з нами. Нагадаю, наша гостя сьогодні була Людмила Петрівна Мураховська, начальник відділу з питань організації надання адміністративних послуг Миколаївської облдержадміністрації. Дякую, всього найкращого, побачимось. До побачення.